Приходять навіть підлітки самі, коли вони відчувають, що їм потрібна допомога. Одне заняття дитини індивідуальне, а потім ми робимо разом там з мамою. Дуже велику увагу ми приділяємо емоційному інтелекту. Хтось навпаки потерпав від булінгу, а хтось був учасником булінгу. Пані Світлано, сьогодні будемо з вами говорити про психологічну допомогу для дітей. Власне, хочеться розпочати з того, чи дійсно зараз батьки, рідні, родичі, можливо, знайомі приводять діток до вашого спейсу, так і як з ними займаєтесь? Ми надаємо послуги як індивідуальні психологічні консультації дитячого психолога, так і групові. Ще в нас є педагог. Він проводить щотижня з дітками майстер-класи на різні творчі тематики. Якщо навіть мама хоче прийти до нас на якийсь тренінг, заняття, вона завжди може з нами залишити свою дитину. І педагог пограє з дитиною в настільні ігри, позаймається розвитком і весело проведе з ним час. Щодо психологічних послуг, звертаються зараз дітки, мами з дітками від 3 до 17 років. Ми можемо надавати консультації для дівчаток, але якщо хлопчики, то від 3 до 14 років, тому що за умовами нашого проєкту в нас безпечний простір для жінок та дівчат. Приходять навіть підлітки самі, коли вони відчувають, що їм потрібна допомога, що вони не в змозі самі справитися з тим станом, в якому вони перебувають, і кажуть, чи можу я записатися на консультацію до дитячого психолога. Ми, звісно, йдемо їм на зустріч, ми даємо таку згоду від батьків, вони відносять до своїх батьків, заповнюють, і тоді ми беремо їх в роботу. Чи можуть, наприклад, підлітки самостійно прийти, взяти необхідні документи, звернутися по допомогу і далі самостійно вже відвідувати заняття саме без своїх мам, так, або рідних? Чи от обов'язково, щоб хтось був з рідних з ними? Ні, підліток може приходити відвідувати самостійно, але тільки за наявністю письмової згоди від когось з батьків. А якщо, наприклад, дітей приводить хтось з татусів, або дідусі, або рідні чоловічої статі, так, то яким чином відбувається? Вони, наприклад, віддають дитину вже під ваш контроль, так би мовити, ви забираєте на заняття, а татусі тоді мають чекати зовні, чи, можливо, відвідують якийсь інший тренінг тут? В нас простір для жінок та дівчат, але хоче дитину привезти батько або дідусь. Так, це можна зробити, але в нас на вулиці ми там робимо таку зону для чекання, ставимо пуфик і вони там чекають, поки дітки займаються. Якщо говоримо, трошки будемо розділяти з вами, якщо говоримо про індивідуальні заняття, так, і, наприклад, матусі приводять своїх діток, вони сидять на занятті разом з ними, чи, наприклад, ви займаєтесь з дитиною безпосередньо, а мама, наприклад, мусить чекати за дверима або відвідати інший тренінг? Це залежить від запиту. Бувають різні ситуації. Бувають, коли дитину я беру індивідуально на консультування, бувають сімейні консультування. Тому я завжди наголошую батькам, що якщо ви хочете, щоб які зміни відбулися з вашою дитиною, вам потрібно приймати в цьому активну участь. І я дуже рада, що зараз більшість батьків погоджується. І тоді ми робимо так. Наприклад, одна консультація, приходить мама, вона озвучує свій запит, що її турбує там в поведінці дитини, в емоційному стані. Потім до мене приходить дитинка, ми проводимо діагностику і надалі складаємо план, як ми будемо працювати. Або дитина самостійно її приводять, ми з нею працюємо, або робимо так. Одне заняття дитини індивідуальне, а потім ми робимо разом там з мамою. Сімейне консультування, воно дає набагато більше результату, тому що ми можемо пропрацювати, наприклад, тут з дитиною якусь тривожність, яка йде саме родом сім'ї. А якщо в сім'ї нічого не зміниться, то це просто буде безрезультатно. Дитина тут буде почуватися гарно, в ресурсі, а прийде додому і вона буде стикатися з тими ж проблемами і буде бачити, що батьки не йдуть їх на зустріч. І від цього не буде результату, на жаль. З вашої вже практики, як бачите, здебільшого все-таки діти, і якщо так, то яка вікова категорія саме потребують ось такої сімейної консультації, чи все-таки, аби дитина була окремо? Я вам хочу сказати, що зараз, мабуть, потребують сімейної консультації практично дітки будь-якого віку. Якщо це дітки 3 років, 4-5, то тут 100% повинні працювати з батьками. Діти дуже відзеркалюють стан, навіть ту ж тривожність вони відзеркалюють від своїх батьків, від того, що відбувається.
Якщо це підліток, то дуже зараз більшість приходить підлітків запитом проблеми у відносинах батьки-діти, порушення кордонів. І тоді ми вже виявляємо причини, да, чому так відбувається. Тому що підлітковий вік – це такий, да, кризовий вік, коли і гормони включаються, і активний розвиток префронтальної кори відбувається. І діти не можуть зрозуміти, що з ними відбувається всередині. Їм потрібен той, хто їх вислухає, хто з ними поговорить. І не завжди батьки готові слухати. Тому вони приходять сюди за потреби навіть поговорити, попрацювати. І коли ми долучаємо батьків, ну, деякі діти одразу кажуть, що з батьками я не готов працювати. Окей, все, ми працюємо тільки з тобою, батьків не залучаємо. А деякі навпаки просять, що запросіть мою маму, я хочу, щоб вона вислухала мене. З рахуванням того, що затишна спесь – це все-таки більше для жінок і дівчаток, так? Але якщо, наприклад, починаєте працювати з дитиною, так? Або з мамою, з дитиною, і розумієте, що треба залучати і татуся, або, наприклад, дідуся, або іншого родича, так? Але чоловічої статі. Як тоді бути в такій ситуації? На жаль, ми не можемо сюди прийняти. Все, що ми можемо, я можу показати, надати якийсь там інструментарій, вправи, що можна пропрацьовувати разом, ну, залежно від запиту, або надати якусь інформацію стосовно вікової кризи, стосовно особливості поведінки дитини, щоб мама навчилася проговорювати це, наприклад, із батьком. А бувають такі ситуації, що, наприклад, в ході заняття, коли ви працюєте із мамою, із дитиною, то розумієте, що треба ще участь тата, дідуся, або, наприклад, рідного чоловічої статі. Чи можете тоді зв'язатися онлайн, аби чоловік доєднався саме онлайн на заняття з вами? Чи так, таке можна. Можливо? Так можливо. Як довго триває заняття і як часто? Якщо це індивідуальні консультації, то це один раз на тиждень. Два рази на тиждень не завжди маємо змогу брати, тому що дуже загружений графік. Консультація приблизно триває 1 годину. Якщо, наприклад, це групові заняття, тут же я розділяю. Якщо діти дошкільного віку, молодшого шкільного віку, вони приходять на арт-терапевтичні заняття. Тобто тут заняття триває також десь годинку, а якщо це підлітки з 11 років, так і до 17, тут в нас вже щотижнево працює підлітковий клуб. То тут інший формат, тут триває вже від 1.5 до 2 годин приблизно. А якщо говоримо про групові заняття, так, ми з вами проговорили індивідуальні, а якщо групові, в чому різниця, чим вони відрізняються і скільки людей може бути в групі? В чому вони відрізняються? Ну, ефективні як індивідуальні, так і групові, але на різні тематики. Наприклад, якщо ми беремо, знову ж таки, діток молодшого шкільного віку, дошкільного, арт-терапія, вона направлена на лікування мистецтвом. Діти за допомогою ліпки, малювання, піску, музики, казок, вони вчаться проявляти себе. Вони знайомляться з собою, тому що не завжди там навіть дорослі розуміють, хто вони є, а діти тим паче, вони знаходяться в пошуку. Вони знімають тривожність, вони розслаблюються. Дуже велику увагу ми приділяємо емоційному інтелекту, тому що дуже важливо з самого раннього віку вміти диференціювати, розрізняти емоції, вчитися, як вони проявляються в тілі, як ти на них реагуєш, що є причиною тих чи інших емоцій. Я завжди наголошую дітям на те, що немає поганих емоцій. Всі емоції, вони важливі, вони потрібні в нашому житті. Питання в тому, як ви проживаєте ці емоції. Звичайно, що так, наприклад, що це радісні емоції, дитина, вона їх там виплескує, весело, а, наприклад, якщо гнів. Буває ж по-різному. Деякі можуть там неконтрольована агресивна поведінка проявлятися, а деяких, наприклад, з дитинства батьки їм забороняли проявляти ці емоції, вони казали, ні, ти не маєш гніватися, там, піди в свою кімнату, і вони не мають змоги це проявлятися. І це також погано, тому що ці емоції як консервуються всередині, а потім все виливається в психосоматичних захворюваннях. І ми вчимося за допомогою арт-терапії безпечно виплескувати ці емоції, щоб не завдавати шкоди ні собі, ні навколишньому середовищу. Зазвичай, які теми піднімаєте? Якщо з дітками це емоційний інтелект, як я і казала, ми дуже багато занять на емоції. Це конфлікти, їх цікавлять навіть в маленькому віці, за підлітків я окремо розповім. Про безпечну поведінку. Безпечна поведінка як вдома, так і в інтернеті, так і на вулиці з незнайомими людьми. Показуємо різні тілесні практики, дихальні практики, як заспокоїтися –
на творчість направлена, наприклад, там дітки, які там дуже чогось бояться, ми робимо з ними обереги. Там обереги можуть бути вони там з якоїсь крупи або з пластиліну, ну, різні варіанти є, і дитина в цей оберіг для себе якийсь зміст таки вкладує, що він для нього буде значити, і забирає потім його додому і так використовує. Тобто, ну, такі різні. А якщо підлітки? Підлітки, о, у підлітків тут же дуже такий широкий діапазон. Вони зараз такі дуже круті, вони начитані, вони багато всього знають, і вони вже приходять, вони самі мені розповідають, про що я їм можу казати. Конфлікти, так, от конфлікти – це, мабуть, на першому місці. Ефективні способи спілкування, дуже цікавлять їх маніпуляції. Особисті кордони, особливо кордони – це батьки-діти. Як там відстоювати, або що робити в даній ситуації. Нещодавно у нас була тема безпечної поведінки в інтернеті. В принципі, ну, вони всі дуже гарно ж знайомі, всі в інтернет-світі завжди сидять, але для них це було цікаво. Їх зацікавило поняття кібербулінгу. І діти ділилися досвідом. Вони розповідали, що хтось навпаки потерпав від булінгу, а хтось був учасником булінгу. І це дало змогу подивитися на там, такий процес, ситуацію з різних сторін. Потім вони там виробляли якісь алгоритми, що краще для них, як з цим виходити. Багато запитів на впевненість. Коли дитина не впевнена в собі, ми працюємо з цим. З чого ми починаємо? Я знайомлю дитину самою собою. Ми робимо там якісь техніки, вправи на те, щоб дитина навчилася розуміти, хто вона є, щоб вона не соромилася свої позитивні сторони озвучувати, щоб вона знала, що є негативні сторони, і це теж непогано. Тобто вони спочатку починають себе, і коли вони краще розуміють себе, вони краще починають розуміти навколишніх, оточуючих. Загалом, щоб комфортно працювати, десь близько 8 дітей. Ну, буває так, винятки до 10, але ну, от 8 ми так, як то формулу вивели, найкомфортніше їм. 1,5-2 години триває заняття, один раз на тиждень. Кожного тижня нова тематика, якісь нові форми роботи. Наприклад, на цьому тижні в нас затишний кінозал, де ми будемо переглядати фільм. І, як я сказала дітям, будемо дивитися на фільм з іншої сторони, там, з психологічної. А якщо, наприклад, така ситуація, коли ви зачіпаєте будь-яку STEM так, на одному занятті і розумієте, що не пропрацювали, от ви дивитесь на дітей, підлітків і розумієте, що ще треба допрацювати, можете продовжити, наприклад, на наступному так, тижні? Так, я завжди запитую, на кожному занятті у нас є рефлексія. Діти дають зв'язок про те, що їм сьогодні сподобалося, що не сподобалося, було комфортно чи не було. Щось вони дізналися для себе нове і чи хочуть вони навпаки продовжити в цій темі або перейти на іншу. Тобто, ну, із їх запитів я вже формую тему на наступний тиждень. Оскільки повномасштабна війна продовжує тривати, то чи працюєте зі стресовими станами і чи звертаються батьки по допомогу в таких випадках? Так, працюємо з стресовими ситуаціями. Приходять різні дітки. Є дітки, які виїхали з окупації. Вони залишили там своє життя. Там залишилися рідні, їх кімнати, речі. І тут вони стикаються з тим, що вони не завжди хочуть йти на контакт. Вони замикаються в собі, тому що там залишилося їх життя, не тут. І потрібно давати їм якийсь час для того, щоб вони відчули себе тут комфортно, пропрацювали. Батьки, вони завжди лякаються цього. Ось мені мама казала, от моя дитина, вона була душою компанії, вона завжди там мала лідерські якості, а от коли ми виїхали, все, вона замкнулася в собі, вона не хоче ні з ким спілкуватися, я ж на неї давлю, давай, іди на вулицю, дружи з кимось, знаходь собі друзів. І від цього тиску дитина ще більше закривається. Вона не хоче. Я тоді кажу батькам, що не тисніть на неї. Зробіть навпаки. Більше часу проводьте з нею. І почніть з маленьких груп. Якщо це якісь гуртки, там де буде 2-3 дитинки. Так легше буде адаптуватися. А потім вже вводити в якийсь колектив, там де більше дітей. З'явились також запити на неконтрольовану агресію. Висока тривожність, діти не розуміють, що з ними відбувається всередині.
і вони починають злитися, вони навіть не можуть завжди відслідкувати, коли ця агресія наближається, і приходять з таким запитом, приходять підлітки навіть самостійно, що вони кажуть, у мене неконтрольована агресія, я вже боюсь себе, я не знаю, що робити. І тут же ми вчимося, ми виявляємо причини, що спонукають цю агресію. Я їм завжди кажу, що, наприклад, якщо це підліток, з фізіологічної точки зору до цього підходжу, що тут ще можуть гормони включитися, плюс завжди стан війни, він про себе завжди дає знати. І ми пропрацьовуємо, я показую першу допомогу, це дихальні техніки, і ми вже це коректуємо надалі. На стрес кожна вікова категорія дітей реагує по-різному, так? Які от можна виокремити особливості, як, наприклад, серед дуже маленьких, трошки старше і вже підлітків? Якщо, наприклад, ми беремо дошкільний вік, тут можна спостерігати поганий сон. Дитина починає погано спати. Можливо, вона відмовляється від їжі, а можливо, навпаки, вона постійно голодна. Вона не може знайти собі місця, вона може ходити постійно, там, наприклад, за мамою і казати, мені сумно, пограй з собою. Тобто дитина не хоче залишатися наодинці. Їй постійно потрібен хтось поряд. Вона не може вже, як раніше, довго гратися своїми іграшками. Розконцентрація уваги. Зараз у більшості діток молодшого шкільного віку вона проявляється, і якщо дитина до цього часу могла там сидіти годину, займатися справами, малювати, то зараз їй дуже тяжко утримати свою увагу навіть 10-15 хвилин. Тобто на це також потрібно звертати увагу. Маленькі діти, вони дуже часто самі говорять, що їх бентежить. Це може бути під видом якихось ігор. Навіть якщо там дитина ходить, якусь казку придумує, то навіть в цій казці батьки можуть почути, про що говорить дитина, про що її бентежить. А також дитина боїться засинати одна. Вона просить, щоб хтось з нею лягав поряд. Навіть от діти 8-9 років, зараз і хлопчики є, які не хочуть спати, вони бояться, вони просять маму, щоб мама йшла, лягала біля них. А у батьків такий ступор, він же дорослий, він же раніше спав сам, це ж хлопчик, чому я маю так робити? І я поясню, що це реакція на стрес, потрібно допомогти дитині. З 10 навіть років, по новим нормам, це вже вмикається підлітковий вік. Діти зараз дуже ранні, і всі навіть ці психічні процеси, розвиток, все відбувається набагато раніше, ніж це було навіть там 5-10 років тому назад. Тут бувають різні випадки. Можливо, дитина стати більш замкнутою. А можливо, навпаки, вона починає дуже багато говорити, вона не може сидіти в тиші, вона може... Ще дитина стосовно їжі також, як і у молодших проявляється, можливо, дитина відмовляється від їжі, а можливо, навпаки, переїдання. Тому що зараз навіть приходять підлітки і кажуть, в мене розлад харчової поведінки. Як ти це зрозуміла? І вона ж каже, що я не можу, я багато їм, або зовсім нічого не їм. І ми починаємо розбирати, що це реакція на стрес, як потрібно з цим справитися. Вони багато зараз дітей йдуть в онлайн-життя. Вони знаходять собі там друзів, вони грають, і батьки завжди так їх відтягують, скільки ти можеш сидіти в тому телефоні. І тут я також кажу батькам, що потрібно звернути увагу, які саме потреби закриває дитина, сидячи в тому ж інтернеті. Наприклад, якщо це дітки, яким довелося виїхати, покинути свою домівку і там залишили всі друзі, то їм комфортніше. Вони так підтримують зв'язок, вони спілкуються в соцмережах і при нинішній ситуації це може бути норма. Просто питання про те, чи готова дитина вийти в реальний світ і спілкуватися з однолітками, чи вона настільки прив'язується до цього онлайн-життя, і їй дуже складно, це як вийти із зони комфорту. Тут також потрібно розрізняти. І ще чим займається, окрім соцмереж, дитина в інтернеті. Якщо вона сидить в іграх, то якого характеру ці ігри, яка тривалість цих ігор, тому що якщо дитина там сидить 2-3 години, не відриваючись в грі, то також може виникнути питання стосовно залежності, інтернет-залежності. Тут дуже багато нюансів і потрібно розбиратися, звичайно, дивитися, тому що наше суспільство, воно все, так, воно все в інтернеті, там дуже є багато всього, немає меж.
і потрібно розуміти, чому дитина ця сидить, і це для неї ок, чи вже не ок, їй потрібна допомога. З рахуванням того, що маємо продовження повномасштабної війни, чи є якісь такі загальні правила так, для родин, аби підтримувати у своїх дітей нормальне емоційне психологічне здоров'я? Розмовляти завжди з ними, проговорювати, що відбувається. Тому що навіть маленькі діти, вони відчувають стан батьків. І якщо мама знаходиться в тривожному стані, вона переживає, ось вона всю ніч не спала, тому що да, були якісь потужні вибухи, і вона не проговорює це з дитиною, коли дитина в неї питає, мама, що це було вночі, вона якось там відволікає його, то це ненормально, дитина відчуває цю тривожність мами. Потрібно вчити дітей проговорювати, казати, що зараз таке становище в країні, і те, що ти відчуваєш, це нормально. Пані Світлано, ми зараз з вами знаходимося в доволі просторій кімнаті, так? Тут у вас відбуваються які заняття, або, можливо, перегляди фільмів, або з дітьми, або спільно з батьками. Тут в нас дитяча зона. Загалом, коли мами приходять на якісь заняття, тут педагог грає з дітками. Також ми її трішки так зробили під затишний кінозал. Щотижня тут вмикається проєктор, висвітлюється на цю стіну, всі сідають на пуфи, п'ють там чай, печиво і дивляться якісь фільми. І якщо якісь заходи, де дуже багато бажаючих, ми також їх переносимо сюди. Я у вас коли заходила, то побачила декілька кімнат і ще різноманітні речі для вашої роботи. Я зараз пропоную їх подивитися. Давайте. Тут, наприклад, є в нас іграшки, де дітки, коли приходять до педагога, вони можуть мати змогу погратися. Мої інструменти, вони є різні, це творчі матеріали, це там пластиліни, фарби. Найулюбленіше це, мабуть, ось ці міні-фігурки кіндерів, це полюбляють всі, вони дуже круто заходять при пісочній терапії. І так діти з ними працюють, вони проєктують так себе на якийсь персонаж, або це якщо сімейна консультація, то вони дуже круто, і батьки, і діти, вони обирають, хто вони є. Камінці ці дуже круто заходять, ну і різні нейроігри, наприклад, там доріжки. Тобто багато чого ще тут немає, є і книжки, є і картки, метафоричні картки ми дуже часто використовуємо з дітками і з дорослими на консультації, є різні колоди, там і дитячі, і ресурсні. Я бачила, що у вас ще є одна кімната, так. Там також відбувається заняття, покажіть, будь ласка. Давайте, пройдемо. Це саме кімната для групових занять. Тут ми проводимо арт-терапію, тут також проходить підлітковий клуб, і тут проходять різноманітні майстер-класи, які проводить наша педагогиня. Як саме вас можна знайти і як до вас записатися? Ми знаходимося по вулиці Південноукраїнська, 3. В нас є телеграм-канал, можна в пошуку обрати «Затишно спейс Запоріжжя», і там нас можна буде знайти. Або контактні телефони. Вони можуть отримати і офлайн-допомогу, і онлайн-консультування. Потрібно просто подзвонити або прийти. Заняття у вас безоплатні, так? Все безкоштовно, так. І звертатися можуть до вас не лише, наприклад, жителі Запоріжжя, але й, наприклад, вимушені переселенці і люди, які залишаються в області, але мають змогу спілкуватися. Так, ми приймаємо всіх. В нас є і дорослі психологині, і дитяча психологиня, і юристка, і соціальна працівниця, і кейс-менеджер, і педагог. Тобто дуже багатопрофільні такі послуги ми надаємо. З урахуванням того, що затишно спейс – це для жінок та дівчат, так? Але якщо, наприклад, хтось із чоловіків хоче записати свою родину, чи може він зателефонувати або написати і записати рідних? Так, звичайно, може.